Отже, добрий ранок. Доброго. Дякую. I bring you greetings from the Baptist Church in Cincinnati. Я передаю вам вітання від Баптистської церкви в штату Cincinnati, в місту Cincinnati. Вже такі помилки пропускаю. I'm very glad to be here this morning as always. Я дуже радий бути сьогодні з вами, як завжди. I really like the church, how they pray for the children. It's so good. Мені дуже подобається, як у вашій церкві моляться за дітей, це так добре. I think every church should do that. Я думаю, що кожна церква повинна таке робити. A few churches in the US do it, but not so many. I think every Sunday they should do that. Деякі церкви в Америці так роблять, але небагато. Я думаю, що це має бути кожної неділі. And as I thought about this morning, I remembered this gentleman, I believe Igor, right? Як я думав про це сьогодні, я згадав про одного чоловіка, Олег, так? In Krakow, yes. Він в Кракові. А, так, з нашої церкви, Олег. And he had prayer for Ukrainian children and Ukrainian nation in Donetsk. І в нього була молитва за українських дітей, за взагалі за український, за українського народу і в Донецьку. And Russian rebels burst into his house, took him out, broke his ribs, beat him up. А, це коли він ще був в Україні. Він каже, що росіяни там зірвалися в його, ну, як храм, там забрали його, побили його добре. And I met him the other day in Krakow. І я його зустрів позавчора чи, ну, іншого дня там в Кракові. And we had very nice discussion. І в нас була досить гарна розмова. And he continues to pray for Ukraine and Ukrainian children. It's very good. І він продовжує молитися за Україну, за українських дітей. Це дуже добре. So, just briefly, I want to share a few things, a plan we're going to do for the next month. Отже, коротко, я хотів би поділитися кількома думками і про план на наступний місяць. And I talked with Misha and Vladik about this. Я говорив з Мішою, з Владиславом про це. And I've been helped very much by prayer over the years of my life. І мені скрізь років свого життя дуже допомогла молитва. And some American churches have good prayer ministry, but a lot of them talk about it, but it doesn't seem like it really is happening. У деяких американських церков є хороше служіння молитв, хоча багато церков просто, ну, якось багато про це говорять, але мало моляться. And the ministry of the church needs serious support with prayer. І служіння церкви потребує серйозну підтримку молитви. Of course, sometimes people can't come collectively because of physical constraints. І звичайно, буває так, що люди не можуть фізично збиратися через якісь там фізичні обмеження. And so they can pray at home. That's good. І отже, можна молитися вдома, і це добре. But it really helps if people can come together and pray. Але це допомагає, це добре, коли люди можуть збиратися і молитися. So, each Sunday night, like, what is it? Today is the It's the 8th. Yeah. So the 8th, 15th, 22nd, 29th. Отже, на наступний місяць кожну неділю ввечері, тобто сьогодні і ще 3 тижні ввечері. So from 6 o'clock we'll meet here for З 6 години ми збираємося тут на молитву. And I'll give a presentation about prayer. І в мене буде невеличка презентація про молитву. So like last week in Черкасі I did the teaching on prayer, so we'll do the first one. Минулого тижня в Черкасі в мене було навчання про молитву, тобто ми це зробимо і тут. And the cornerstone will be the Lord's prayer. І там головне буде Господня молитва. Then we'll look at the prayers that Paul wrote. А потім подивимося на ці молитви, які написав апостол Павло. And then the last one will be unanswered prayer or prayer that the result that we don't like. А останній урок буде про молитви, які лишаються без відповіді, або молитви, які нам якось не подобаються. There's been many books written on these topics, many books. Написано дуже багато книжок на ці теми. So of course we won't cover everything. Отже, звичайно, ми не зможемо покрити все. But we'll cover some very main important aspects of prayer. Але ми обговоримо деякі значні важливі аспекти молитви. Hopefully it will be helpful to each person that comes. І я сподіваюся, що це буде корисно для кожної особи, яка прийде. And to the ministry of the church and to the ministry of the person. І взагалі для служіння церкві і для окремої людини. And the community. І громади. And the nation. І нації. And the world. І світу. We have a great God, as we just sang. У нас є великий Бог, як ми щойно співали.
So as I'll conclude here and invite you to come tonight at 6 o'clock, Joshua will read the passage. Отже, на завершення хочу запросити вас усіх сьогодні ввечері на 6 годину, і Джошуа зараз прочитає уривок. Sorry, which passage was it? Hebrews 4. Hebrews 4. 14 to 16. Okay. Hebrews 4. 14 to 16. Це буде Євреїв 4 з 14 по 16 вірш. Євреїв 4 з 14 по 16. Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймося визнання нашого. Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостями нашими, але випробовуваного у всьому, подібно до нас, окрім гріха. Отож, приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Дякуємо. Сподіваюся, що ви зможете прийти сьогодні ввечері.